Вірш Ліни Костенко про цінність життя. Життя йде, і все без коректур. І час летить, не стишує галоп. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живемо уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється – час. А ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі. А ми нічого, пройдемо як тіні, щоб тільки небо очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні. Щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичхали, як руди. Життя йде, і все без коректур, і як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь, не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони як ліки. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то уже навіки.